Що для вас є туризм? Відпочинок, в першу очередь. Узнавати свій світ, свою країну любити, роздивлятися, кожне місто по-своєму гарне. А Чернігів туристичний? Туристичний. А от що такого історично-туристичне? Що найяскравішого у Чернігові? От, завдяки чому можна його назвати туристичним? Ну, мені подобається, що у нас старинні церкви багато, гарних. Що у нас такого? Зараз взагалі наше місто не узнаваємо. Це екскурсії насамперед, це якесь нове бачення міста. Що ще вам сказати? Ну, це розвиток, мабуть. А Чернігів туристичний? Ну, певною мірою туристичний, певною мірою, але треба ще працювати над цим. В якому напрямку? Ну, розвиток наших пам'яток архітектури, насамперед, це вал, це Болдина гора, тому що там жах, нема освітлення зовсім. Ну, треба ще працювати над цим. Що для вас є туризм? Відпочинок. О, відпочинок де? На природі. Тільки на природі? Ну, не обов'язково, головне, щоб подобалося людині, там, шашлички. Чернігів туристичний? Так. А що в ньому такого, завдяки чому він туристичний? Я в пам'ятках культури, як би, не очень. Що для вас є туризм? Відпочинок, відвідування інших міст. Ага. Ну, а Чернігів туристичний? Так, звичайно, дуже багато різних красивих міст в Чернігові, церкви. Туризм, що для вас? Туризм – гарна нагода побачити світ. Окей. А дізнатися для себе. Цього літа десь були, бачили щось? На жаль, цього літа не була. Чернігів туристичний? Я гадаю, в нього є перспективи для розвитку туризму, але, на жаль, наша сьогоднішня яка влада, вона повністю не розкриває потенціал нашого міста. Ну, це активний відпочинок, мабуть, разнообразие в житті, чого-то достичь, я думаю. Ну, чого саме? Ну, може, какой-то этот, своєї, може бути, як сказати, мечти, наприклад, там куда-то съездить. Тоже туризм, например, за границу куда-то вы давно хотели съездить, и у вас появилась такая возможность. Туризм – это нахождение человека вне дома на день или больше, ну, вне дома, без получения заработной платы. Это правильная ответ, так в Википедии написано. Что для вас есть туризм в загалом? Посмотреть на красивые какие-то достопримечательности. Туризм для меня – есть краса города. Ну, це тільки місто, чи? Ні, взагалі, це краса всієї землі. Тобто, куди не поїдеш, я хочу подивитися на різні достопримічательності різних городів, різних країн. А Чернігів туристичний? Так. Найулюбленіше місто ваше у Чернігові? Наверное, це буде все-таки Вав. Там, як би, і історія. І на даний момент так же само просто пройтись, помилуватися красотою теж можна. Там можна зустріти красиві закати, так же саме розсвіти, тобто, ну... Дівчат. Туризм для мене – це насамперед втілення мрій, подорожі. Як в Україні, так і за кордоном. Ви часто подорожуєте? Так, я часто подорожую. О, цього літа найяскравіше враження звідки? З Лондона. О, круто. Скажіть, а Чернігів туристичний? Для мене так. Я друзів завжди запрошую і сама можу провести екскурсію. А найулюбленіше місце? Вал. Чому? Ну, тому що там колись було моє перше побачення. О, ці пам'ятки. Я дякую, гарного вам дня. Як і бачив Чернігівці. Отдих, путешествие. А Чернігів туристичний? Звісно, туристичний. І всіх ждем. А от якщо б ви запрошували, куди б запрошували з інших міст? Найяскравіше місце у Чернігові. Площа дуже гарна, алея дуже гарна. І сам Чернігів гарний. Сам Чернігів гарний? А ви з Чернігова? Ні. О, а звідки? Суми. О, скажіть, а у Сумах що найкращого? Та нічого. Туризм – це коли люди мандрують, дивляться достопримечательності. Окей, скажіть, Чернігів туристичний? Чернігів туристичний. Туризм? О, це якщо я лодку свою накачую, трьохярусну, і пливу вдоль весни, і де попадеться, так риб може
Поймаю. Туризм – це невід'ємна частина нашої культури, нашого міста славетного та нашого добробуту та нашого бюджету. Туризм – це непосредственно те, що город може представити посетителям, туристам. Тобто туризм – це совокупність мероприятий, ресторанних, інфраструктури і так далі. А Чернігів туристичний? Очень сильно надеюсь, что да.